Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І зараз коротко про теми випуску. Зовнішнє незалежне оцінювання і відкриття пляжного сезону. Як послаблення карантину торкнеться абітурієнтів та відпочивальників. Не собі, а дітям. Волонтерка з Дніпра віддала свої подарунки на день народження обласній дитячій лікарні. Коли очікувати краснопільцям на нові дороги? Відповідь міських депутатів. Археологи у Дніпрі почали розкопки фундаменту Лазаревської церкви. На місці шукатимуть останки Олександра Поля. Рекомендації щодо проведення ЗНО і доля пляжного сезону. Із послабленням карантину громадські місця і заходи дедалі доступніші для українців. Про те, які зміни чекають на відпочивальників та абітурієнтів, а також про епідемічну ситуацію, дивіться просто зараз. 18 616 українців мають коронавірус. Такі дані публікує уряд 18 травня. 535 пацієнтів померли, більше 5200 одужали. Цими вихідними інфекцію виявили у майже 1300 людей. На апаратах штучної вентиляції легень перебуває 240 недужих, зокрема одна дитина і 21 медик. За минулу добу захворіло 325 осіб, з них 23 дитини та 81 медпрацівник. Було госпіталізовано 83 особи, зафіксовано 21 летальний випадок, при цьому одужало 160 осіб. Найбільша кількість випадків захворювання коронавірусної хвороби зареєстровано в нас у віковій групі 60+. Це 24% від усіх захворівших на коронавірусну хворобу. І 66% усіх летальних випадків, які ми маємо сьогодні, в нас зареєстровано саме серед цієї вікової групи. На Дніпропетровщині вихідними троє пацієнтів померли, четверо одужали. Тут за останні три доби виявили понад півсотні нових інфікованих. Це значно більше, ніж у будні. Загалом в області 843 недужих. 95 із них уже перехворіли, 13 померли. У Дніпрі епідемічна ситуація така. На сьогодні у місті Дніпрі лабораторно підтверджені 338 випадків. Вже одужали 88 пацієнтів і на теперішній час у 21-й лікарні очікують результатів свого обстеження 11 пацієнтів. На сьогодні два пацієнти знаходяться на апаратах штучної вентиляції легенів. Невдовзі українців почнуть перевіряти на антитіла до коронавірусу. Цей тест покаже, хто встиг перехворіти на COVID-19. 18 травня міністр охорони здоров'я підписав відповідний наказ. Першими перевірку на антитіла пройдуть люди, що мали симптоми, контактні особи цих людей та всі групи ризику, зокрема поліція і нацгвардійці. Тим часом головний санітарний лікар країни потішив новиною відпочивальників. В цьому сезоні ми зможемо купатись. Морська сіль спільно з ультрафіолетовим випромінюванням знищує збудника коронавірусної хвороби, тому буде дозволено відкрити пляжний сезон. Відкриють для відпочинку і річкові узбережжя, бо в проточній, хоча й прісній воді, ризик зараження мінімальний. Коли саме стартує пляжний сезон, Віктор Ляшко не сказав, але зазначив, людям із хронічними хворобами та людям старшим за 60 років відвідувати пляжі не можна. Для решти – обов'язкові дистанція у 2 метри і правила особистої гігієни. Торкнеться послаблення карантину і абітурієнтів. Дати ЗНО і досі невідомі. Натомість для його проведення Міністерство охорони здоров'я вже підготувало проєкт протиепідемічних норм. Цей проект сьогодні на сайті Міністерства охорони здоров'я буде розміщений для громадського обговорення. За попередніми прогнозами, вступна кампанія цього року стартує 1 серпня. Документи почнуть приймати із 13-го, а списки рекомендованих для зарахування оприлюднять до 27-го числа. Ще одна приємна новина – ПЛР-тести українського виробництва працюють. На початку травня деякі лабораторії мали проблеми із ПЛР-системами компанії «Укргентех». Минулого тижня Держлікслужба почала позапланову перевірку цих тестів. На днях ми отримали висновок Інституту епідеміології інфекційних хвороб Національної академії медичних наук. Вони верифікували систему шляхом порівняння її роботи з тест-системами виробництва країн Європейського Союзу. Перевірка вітчизняних ПЛР-систем триває, але перші результати позитивні, запевняє головний лікар країни. Юлія Бублик, Аліна Алєвтєрова, новини 9-го каналу.
У Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова діляться успіхами у боротьбі з COVID-19. 4 пацієнти, які були підключені до апарату штучної вентиляції легень, тепер самостійно дихають і йдуть на поправку. Двоє з них старші за 70 років, у обох є супутні захворювання, такі як цукровий діабет та серцево-судинна недостатність. Станом на ранок 18 травня у клініці 10 пацієнтів із коронавірусною інфекцією. Двох вже готують до виписки. У лікарні провели 3 тисячі тестів на коронавірус. Кожного дня беруть близько сотні зразків. І далі пряма мова головного лікаря Сергія Риженка. І сьогодні ми всі вместе відмічаємо победу, яка в больниці Мечникова в плані лечення самых-самых тяжелых больных. Здесь есть определенные уже подготовленные манипуляции, которые мы знаем, которые мы получили с опыта мирового, которые использовали и в Китае, и в Соединенных Штатах. И наши специалисты смогли спасти самых-самых безнадежных больных. Нагадаю, що мешканці селища Краснопілля продовжують боротися за ремонт доріг вулиць Прикордонна, Хвойна, Юності та Малахова. Збирають підписи на сайті єдиної системи місцевих петицій. Після ревізії цих вулиць журналістами 9 каналу до нас звернулася пані Демидова, яка, за словами прес-служби міськради, відповідальна за цей округ, щоб прояснити ситуацію. Продовження історії та чи варто краснопільцям сподіватися на нові дороги, дивіться у наступному сюжеті. Дороги Краснопілля мало не спричинили конфлікту між депутатами. Дев'ятий канал, нагадаю, готував сюжет про аварійний стан доріг селища Краснопілля. Мешканці склали петицію до міського голови з вимогою ремонту. Тоді ми намагалися зв'язатися з міською депутаткою Наталією Демидовою. Бо, за словами прес-служби міськради, це саме її зона відповідальності. Втім, розмови вчасно не відбулося. І вже після виходу сюжету в ефір пані Демидова особисто звернулася до журналістів з готовністю пролити світло на ситуацію. Заодно і пояснила, чому неможливо додзвонитися. Інформацію, яку ви отримали, я розумію, що ви отримали з сайту міського совету. На сайті міського совету по вчорашній день знаходився телефон мій міський, робочий телефон міський. В настоящий момент кабель вирізан, телефон не працює в течение місяця. Буквально вчора була інформація замінена. І на цьому місці оказався телефон мобільний моєго помічника. Пані Наталя вказує на неточність інформації, яку надала нам прес-служба міськради. Вулиці Прикордонна, Хвойна, Юності та Малахова на межі округів 46-го та 48-го. За 48-й відповідає власне Демидова, а за 46-й – її колега по міській раді Олександр Сирота. Улица Пограничная, улица Малахова, улица Лихачева, переулок Малый и треть улицы Юности с 1 по 100 номер. Вот этот весь микрорайон, который вы показали, все дороги, это как раз относится к округу Александра Владимировича. Но тем не менее дала задание своим помощникам, чтобы они выставили информацию в группе Facebook, которая существует в Краснополе, с просьбой поддержать данную петицию. Пані Демидова пояснює, чому так складно зробити капремонт доріг у Краснопіллі. Вартість ремонту значно вища за суму коштів, яку виділяють із бюджета одному депутату на рік. Якщо зробити внутріквартальну дорогу вдома з двома під'їздами, це 800 тисяч. Якщо зробити дорогу таку, як Юності, якщо її зробити всю, а її потрібно зробити всю від початку до кінця, то я розумію, що це буде більше 20 мільйонів гривень. Тобто за ті 2 мільйони гривень, які виділяють депутати, депутату из городского бюджета на выполнение наказа в избиратель, сделать качественно, капитально дороги в Краснополе нереально и невозможно. Идти по пути, как мы пошли в начале, ямочный, латочный ремонт, это нецелесообразно. На мой взгляд, это просто бездумное использование бюджетных денег. Слова колеги у телефонній розмові підтверджує і Олександр Сирота. Каже, цьогоріч допомагає краснопільцям облаштувати дахи будинків, а на ремонт доріг грошей не вистачає. В этом году все практически, 90% ушло на текущие крыши. Учитывая, что перед этим два года деньги мне не выделялись. Поэтому размышлять о дорогах, когда у людей капает
на кровать с крыши. Я посчитал, что важнее сделать крыши. Плюсам абсолютно понятно. Там на эти деньги какие-то там десяток крыш каждый год можно делать. А на дороге 2 миллиона – это ничего. Цього року краснопільцям нових доріг не побачити. На 2020 рік, пояснюють депутати, титульні списки давно складені. Наталя Демидова припускає, ремонт можливий наступного року, але тільки спільними зусиллями з колегою по сусідньому округу. На этот год нету, я скажу чесно, потому что на этот год уже запланированы и заявки даны в титульные списки, улица Путивцева включена. И плюс близлежащие улицы, прилегающие к ней за депутатские деньги. В начале 2021 года мы сделаем улицу Юности. Я думаю, с коллегой совместно с депутатом, потому что делать часть улицы – это нереально. То есть сделать нужно полностью всю улицу. Что загадывать на следующий год? Давайте в начале выборы пройдем, а потом будем загадывать. Конечно, это возможный вариант, но вообще-то нужно это делать не за счет депутатских денег, а за счет общегородского финансирования. Тим часом краснопільці продовжують боротися за ремонт цих п'яти вулиць. Збирають підписи на сайті єдиної системи місцевих петицій. На момент виходу сюжету в ефір з необхідної тисячі підписів є 287. Бажаєте підтримати до кінця збору 27 днів. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Труба замість дощоприймача. Мешканці двох будинків на вулиці Криворізькій роками потерпають від підтоплень. Розповідають, 15 років тому тут оновили дорожнє покриття, а про ливнівки забули. Врешті на дорозі утворилася западина, в ній після дощів стояла вода. Це тривало, поки працівники заводу не вирішили це питання, проклали трубу, яка і стала слугувати водовідводом. За словами головного інженера КП гідроспоруди, ця труба не на балансі установи. Та й більше того, її поклали із порушенням усіх норм. Востаннє, розповідає інженер, щодо цієї труби зверталися 2 роки тому. Тоді обстеження ділянки показало, що вирішити проблему малими витратами неможливо. Місце складне, що просто якимись малими діями питання не вирішується. Попробувати вертикальним плануванням питання вирішити, напевно, нам не вийде. Тут тільки будівництво, що приймальні мережі. Взагалі тут нема магістральних колекторів, де можна було підключити, навіть побудувати і підключити. Тому що ближча мережа, це в нас вулиця Робоча знаходиться. Звертатися потрібно, проблема, я думаю, вирішиться. Не собі, а дітям. Волонтерка із Дніпра віддала обласній дитячій лікарні свої подарунки на ювілей. Її звати Олександра Сова-Тимощенкова. Таку акцію вона провела вже вдруге. Збір коштів до дня народження вона оголосила у Фейсбуці. Благодійниця попросила рідних та близьких не дарувати їй презентів, замість цього просто вислати гроші на банківську картку. Історію цієї щедрості вам розкажуть наші журналісти. Близько 6 років Олександра опікується дитячою обласною лікарнею. Медикаменти, нові меблі, ремонт медичного обладнання. Волонтерка не втрачає можливостей допомогти малим пацієнтам будь-чим. Навіть у власний ювілей 35 років замість подарунків собі обрала благодійність. 1 травня за 18 днів до свого дня народження Олександра залишила в соцмережах прохання до близьких та друзів. Замість квітів і подарунків переводити гроші їй на банківську картку, пояснює. Я сама как бы сирота, и после рождения дочки мне захотелось помогать как бы деткам. Ну, побудил мой ребенок, когда родился. Начинала с детских домов, вот, потом дома престарелых, как бы бедным семьям, и, ну, и также сама больница помогаю. Відмовлятися від презентів на користь дітей Олександрі не вперше. Завдяки її минулорічній акції лікарня встановила шлагбаум. Цього разу зібрати вдалося майже 40 тисяч гривень. Ми закупили на ці гроші те, що потрібно в реанімації. Тобто це були маніпуляційні столики і прикроватні тумбочки, які вже за 25 років как бы, ну, вже вони непригодні. Как бы, хотілося чимось допомогти іменно лікарні. Хотілося б призвати так само всіх бізнесменів, всіх крупних компаній, щоб как бы, вони допомогли немножко дитячій обласній іменно реанімації. Між іншим, тумбочки робили на замовлення. Вони мають особливу конструкцію, яка, на думку лікарів, дуже полегшить роботу персоналу.
Сестрам старые тумбочки, или тумбочки, назовем их там, старого образца, часто приходилось на руках переносить, а девочки у нас небольшие, да. И интересную идею мы придумали о том, что, ну, тумбочки будут два колесика и две ножки. То есть, если мы немножко ее наклоняем примерно 45 градусов, девочки нет тогда необходимости ее тащить, она просто ее на колесиках отвозит. И когда ставится в исходное положение, из-за двух ножек она фиксируется и никуда не денется. То есть не четыре колесика, а именно два. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу. У Севастопольському парку Дніпра почали розкопки фундаменту Лазаревської церкви. Під час досліджень археологічна експедиція може виявити останки Олександра Поля. Тобто за два місяці можемо мати сенсацію. На старті розкопок була наша знімальна група. Это фундамент Лазаревской церкви, который, возле которой был похоронен Пуль. Основа гранитная. Типичный строительный прием для 19 века. По всем городским планам, по данным краеведа, по данным архитектора, не было другого сооружения здесь, на этом месте. Не было другого сооружения, кроме церкви Святого Лазаря, которое могло бы иметь такой фундамент. Наступні два місяці тут, у Севастопольському парку, працюватиме окремий загін археологів. Вони досліджуватимуть фундамент Лазарівської церкви, що її після Другої світової війни зруйнувала радянська влада. Вважалося, що залишки капітальної споруди розташовані всередині монументу героїв Севастопольської оборони. За допомогою німецьких аерофотознімків 40-х років з'ясували, що насправді церква стояла осторонь. Краєзнавці припускають, що у склепі церкви похований почесний громадянин Катерина Слава Олександр Поль. Гіпотез багато, але перевірити їх можна лише одним чином. Треба провести повномасштабні археологічні дослідження цього об'єкта. На визначеному місці заздалегідь провели розвідку. У грудні минулого року зробили шурфування і виявили предмети кінця 19 століття. Металеві предмети, тобто вони, це як правило, ну, маленький ножичок, тобто якраз він залізний. Тут його добре видно. Різноманітні цвіхи ковані, тобто це характерно якраз для того часу. От вони дуже є типові і дуже такі от поширені. Різноманітні частини дверей, окладів і так далі. Тобто це слугувало для скріплення от, різноманітних там всіх дверних прийомів і так далі. Натільні прикраси, тобто натільний хрест, можна тут бачити і монети якраз 19 століття, і гудзик. Загальна площа розкопок від 250 квадратних метрів. Передусім археологи знімуть і вивезуть верхній шар ґрунту. Глибина фундаменту церкви до 2 метрів. Пообіцяли, що жодне дерево під час робіт не постраждає. Фіксуємо повністю всі споруди, які знаходяться на цій залишки тих споруд, які знаходяться на цьому рівні. Далі ми фіксуємо всі існуючі перекопи. Ну, ви ж розумієте, що якщо ми говоримо про могилу, то це яма. Ми фіксуємо контури всіх ям, всі ці ями досліджуємо. Ну, а далі будемо дивитися, як нам пощастить. Польові археологічні дослідження мають завершити до 16 липня. Далі триватиме обробка матеріалу, підготовка наукового звіту. На роботи закладено близько 1,5 мільйона гривень. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Спортивний клуб «Дніпро-1» повертається до тренувань і продовжує підготовку до чемпіонату української прем'єр-ліги із футболу. Гравців перевірили на наявність коронавірусу, з'ясували, що всі здорові та можуть продовжити тренування. Для спортивного клубу «Дніпро-1», зрештою, як і для інших, і не тільки вітчизняних команд, тестування на коронавірус стало третім, хоча і непередбачуваним, втім, своєрідним щорічним медичним оглядом. Якщо у всіх традиційних попередніх увага переважно концентрувалася у першу чергу на загальному функціональному стані гравців, роботі серцево-судинної та опорно-рухової системи організму, то нині лікарі пересувної лабораторії, що спеціально прибула з Києва, були зосереджені на тому, щоб прискіпливо взяти ретельний аналіз не тільки у гравців, але й усіх співробітників клубу, тренерів, персоналу та працівників, хто безпосередньо контактують з командою, прес-служби, кухарів, водіїв, прибиральниць та інших для подальшого тестування на їхнє можливе зараження коронавірусом. Зрештою, за відгуками медиків, навіть невідома майбутня перспектива мало лякала і навіть хвилювала їхніх пацієнтів, які на 100% були переконані у тому, що лихо з ними ніяк не пов'язане.
хтось жартує, хтось там лякається, деяких температура навіть падає. Приємні відчуття, тому що люди позитивні, команда молода. Тому плануємо надалі більше відвідувати взагалі футбол. У ході тестування лікарі вимірювали температуру, яка у підсумку ні в кого не перевищувала норму. До того ж, клінічно усі виявилися здоровими і хоча не без побоювання, втім, з твердим переконанням, на негативний для себе тест. Кожен і всі стали очікувати на результати аналізу. Це було добре, всіх температура була в межах норми, тобто не перевищувала таких критичних показників, тому клінічно всі були здорові. Полімеразна ланцюгова реакція буде готуватися. Ну, ми плануємо, що буде завтра, післязавтра максимум готовий результат. Оживити місто за допомогою танцю. Хореографиня Аліса Барамідзе виконує імпровізації у різних місцях Дніпра. Обрала знакові для себе локації, якось університет митної справи, театр опери та балету і площу героїв Майдану. На такий арт-проєкт надихнув карантин. Аліса відчула за виступами. Чому присвячений був танок на центральній площі міста, дізнавався Влад Яценко. Аліса Барамідзе з дитинства займається танцями. Вже 3 роки працює у власному ансамблі. Карантин хоч і зашкодив репетиціям, проте й налаштував на нові ідеї. В тих містах, які я дуже сильно люблю і які для мене знакові по якимось причинам, мені би хотілося їх оживити, дати їм новий імпульс життя. І коли енергії починають працювати, то тоді і сам танцор прокачується, і ти сам починаєш розвиватися. Танцівниця виконує хореографічні імпровізації у різних місцях Дніпра. Каже, музику обирає за день, а до виступу ніяк не готується. Танцює так, як відчуває. І сьогодні я знаходжусь на бувшій площі Леніна, зараз героїв Майдану. З самого дитинства я знала, хто це такий, і я не розуміла, чому йому тут стоїть пам'ятник. Зараз цього пам'ятника вже немає. Зараз ця площадь, вона символізує дійсно площадь героїв Майдану для мене. І на ній повинні звучати слова про свободу, слова про життя. І танці, і музика повинна бути теж в цьому руслі. Для танцю на центральній площі дівчина обрала український романс «Їхав козак за Дунай». Його написав козак Харківського полку. Пісня популярна принаймні від середини 18 століття. Одне із послань цього проєкту – комунікація. Карантин переніс чимало подій в інтернет. Це вимушені рішення, проте не варто забувати про реальне життя, впевнена мисткиня. Ти повинен бути ближче до життя. Ми всі не в онлайн. Ми повинні бути тут. Відкриваєш очі і бачиш світ. Тому я і намагаюся імпровізація. Це завжди складно, це не підготовлений танець, це дійсно імпульс от такий життєвий. І мені хочеться, щоб він продовжувався, щоб ми комунікували друг з другом, а не уходили в комп'ютери і не думали, що тепер це нова форма существування. Владислав Яценко, Дмитро Большак, новини 9 каналу. І це всі матеріали на сьогодні. На продовження дивіться прогноз погоди, документальну стрічку «Голос Криму» та актуальне інтерв'ю. Я буду спілкуватися із представником земляцтва кримських татар у Дніпрі Ділявєром Абдулаєвим. Поговоримо про депортацію кримських татар у 44-му році. А в рубриці «Важливо» сюжет про те, як на карантині виживає малий бізнес у Дніпрі. Я дякую за увагу, не перемикайте.